У Тячеві продовжують активну роботу з переселенцями, харчують, одягають та розселяють. Усі вони тікали від війни у пошуках кращого життя. Тут їх приймають наче рідних. Дуже добре прийняли. Дякуємо Тячівській міській раді, пані Габриєлі, всьому колективу, людям усім, які нас тут приймають. Дуже все добре, за все вдячні. Люди привітні, всього достатньо, тому да, ми дуже дякуємо за це все. Все є, все достатньо, все смачно, умови зручні, все, що чого не вистачає, відразу звертаємось, з усім допомагають. Харчування також чудове, трьохразове, ні на що не жалуємось, все добре. Переселенці кажуть, тут їх забезпечують усім необхідним та створили максимально комфортні умови для проживання. Дуже добре. Приїхала з дідушкою своїм і з дочкою. Всі поставались у Житомирі при роботі, там у них робота. А ми тут, нас прийняли дуже добре. Кормлять дуже добре. Все в нас є, ви розумієте, все є. Тільки що вже ми, знаєте, вже у возрасті, то скучаємо трошки додому. Кормлять дуже добре, 3 рази в день. Перше, друге, третє. І соки, і печення, ну все є, ви розумієте, ну все є. Я не знаю, чого у нас немає. Хорошо, да, все нравится. Спасибо большое всем, кто организовал вот это все для нас. Очень благодарны. Сыном 11 років. Дуже стріляли там. Вот, і було страшно. Директор Тячівського ліцею-інтернату розповідає, люди почали заселятися до закладу, починаючи з 27 лютого. До 9 березня не було відкрито кухні, вони харчувалися у Римокатолицькій церкві. І 9 березня ми відкрили свою кухню, тобто мали свої продукти, і після того ми отримали гуманітарку, тобто реформатська церква брала на себе харчування. У ліцеї на даний момент 80 людей, і у школі 15, але вони теж харчуються у ліцеї. Вони тільки там сплять. У школі. У навчальному закладі є все необхідне – душ, пральні машинки, мікрохвильові печі, телевізори. Шампуні, гель для душа, солодощі дітям – все, що необхідно. Стиральний порошок ми поклали, коли бачили, що дуже багато людей, ми поклали 2 стиральні машинки. У нас ще є 2 в запасах, 2 стиральні. Мікроволновки маємо, телевізори поставили на кухню і наверху було там гуртожитку телевізор. Зараз усі люди тут наче одна велика родина, згуртовані та дружні, допомагають один одному і неодмінно вірять у перемогу України.